Рада нацбезпеки і оборони затвердила головний сценарій реінтеграції Донбасу для нормандських переговорів. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Він зазначив, що план передбачає повернення окупованих територій Донецької та Луганської областей. І нагадав, що Україна хоче припинити вогонь на Донбасі та повернути полонених, які перебувають у Росії та на окупованих територіях. Нагадаю, раніше в РНБО заявили, що затвердили 5 можливих сценаріїв реінтеграції Донбасу, та в жодному з них капітуляції немає. Ми маємо велике бажання повернути наших бранців, які сьогодні знаходяться в полоні з Російської Федерації, з Криму і з території, які сьогодні тимчасово окуповані Донецької Луганської області. Друге питання, ми маємо велике бажання припинити вогонь для того, щоб зброя не вбивала наших вояків. Третє питання, яке ми розглядаємо, це питання повернення нашого кордону. Після того питання виборів. 4 питання, які сьогодні є ключовими для нас для обговорення.